Чекайте часу чорних чоток, численних чемних чіряків. Чогось чалапається човник, чумою чахлих чагарів чарує чесних чаклунів. Черінчим хата чадом чути, ченбар чвалає чебернутий, чавливим чвалом чатунів. Чумак чорний чефірним чаєм чистеньку чвертку чужина. Чудний чебречим дощу храє червоний чобіт чабана. Чорнило часу чещі слові, часничний черт чистовіків. Чернець читає часословець, частує чаркою чертів. Такі неймовірні рядки Сергій Пантюк почав писати ще на університетській лаві. З того часу встиг видати 11 збірок віршів. З презентацією 12-ї, 13-ї завітав до Хмельницького. Кохання з одного боку, війна з іншого. Болю й горя лише шматочок, інше – безмірна любов. Хоча й створювалася книга на війні. Писаними на коліні, на телефоні, на чому завгодно, там на сигаретних пачках хлопців брав. Це парадокс. Що от цієї книжки з боку, от тут, де війна, на війні було написано один маленький віршик і одна строфа з іншого віршика. А тут, де кохання, майже всі вірші там написані. Тому і назва у двокнижжя непересічна. З одного боку – поранений херовим, а з іншого – оченята кольору антрациту. Не тільки для дорослих поціновувачів красного слова з'явилася літературна новинка. Маленькі українці з Вінчі та Едісона, так називається науково-фантастична повість для дітей, можуть дізнатися, як житимуть їхні однолітки аж у 2045 році. Тоді вигадали часоліт і полетіли аж у еру динозаврів. Тоді взагалі дітей не будуть звати іменами з тупих серіалів, а будуть називати іменами вчених. Вінчі, Едісон – це два братики. Чому Вінчі, Едісон? Бо це найкрутіші винахідники за всю історію людства. Вони бешкетники, що вони полетіли туди, вони привезли яєчко, а далі сталася проблема. От. Батьки не дуже то це могли зрозуміти, коли в них вдома почав жити динозавр. Втім, ця книжка не лише для дітей. До смаку вона припаде і дорослим читачам. Наталка Бахамент, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».